І щодо переробки української сировини. Чи може наша держава експортувати готову продукцію? Як це може повпливати на економіку? Про це буду говорити із Сергієм Фурсою, фінансистом та економістом. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пане Сергію. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Отже, а чи маємо ми що експортувати, якщо це йдеться не про сировину, а про продовольство вже? Тому що про те, що Україна – країна з сировинною промисловістю, вже казали рік тому. І чи вважається це незмінним? І чи ми зробили якісь кроки, щоб перейти до продовольчої моделі економіки? Дивіться, насправді ніякого продовольчої моделі економіки в Україні немає. Давайте так, у нас є великі країни-експортери сільськогосподарської продукції по світу. США, Канада, Австралія. І чомусь всі вони експортують саме зерно, да, або кукурудзу. Ніхто там не експортує муку і так далі. Тому так працює ринок. Тому великі сільськогосподарські країни завжди будуть експортувати саме сільськогосподарські. Саме продукцію аграрну, ніякої переробки в великих масштабах просто фізично не буде, цього не існує. Це якийсь карго-культ створили в Україні, що давайте, от, давайте щось інше робити. Масштабно цього не буде. Чи можемо ми, в принципі, збільшити обсяги переробки в Україні? Ну, теоретично можемо. Але, знову ж таки, це ж не держава буде робити, це будуть робити приватні інвестори. А приватні інвестори чомусь цього до цього не робили. Чому? Тому що бояться за безпеку своїх інвестицій. Під час війни вони, звісно, бояться через війну. Але і до війни цей сегмент не дуже сильно активно розвивався, бо суди і корупція. Власне, ці два фактори були стримуючим ефектом для нарощування інвестицій в підприємства, які будуть створювати більше доданої вартості. Тому теоретично в невеликих об'ємах це можливо, але ніколи такого не станеться, що Україна раптом замість експорту зерна буде експортувати продукти переробки зерна. А чому? Ну, в Сполучених Штатах і в Євросоюзі немає війни, яка перекриває логістику для експорту. У нас викликано заклики перейти на продовольчу модель. Для чого? Для того, щоб ми менші обсяги могли за більші гроші, наскільки я розумію, так по-простому кажучи, експортувати за кордон, продавати це. Це як шлях виходу з того, що ми вже порівняно з минулим роком, два роки попередні, якщо порівняти, і довоєнний час вдвічі менше вже експортували зерна. Зараз експерти прогнозують, що в 2023 році падіння буде тривати. То який тоді вихід, якщо ми не переходимо на продовольчу модель виробництва? Дивіться, не існує ніякої продовольчої моделі. Ну, просто не існує. Тому цього виходу немає. І от і все, насправді. Наше зменшення експорту цього року буде пов'язано просто з меншими обсягами того, що ми засіяли. Да, через дійсно порти стримуючий фактор Одеської області переважно, але 80-80% нашого експортного потенціалу можна робити через Дунай і західні кордони. Тому, власне, експорт плюс-мінус буде відбуватися і ніякої трагедії там не буде. А ніякої продовольчої моделі просто не існує. Тим більше для того, знову ж таки, для того, що створювати в Україні підприємства, які будуть там додавати додану вартість, хоча б на часткову аграрну продукцію, яка в нас є, ну, наприклад, не зерно виробляти, а м'ясо, да? Тобто, щоб коровки їли це зерно, і коровки їли те, що вирощується, рослинництво, і потім ми експортували м'ясо. Але це довгострокового процесу, плюс він потребує інвестицій, великих інвестицій. А ніхто не буде інвестувати в Україну, поки йде війна. Тобто ми не можемо привабити інвесторів, хоча з заходами лунають заклики до того, щоб відкривати підприємства. Принаймні, оборонний комплекс, ми чуємо, що вже два гравці великі, вони планують будувати у нас заводи «Rheinmetall» і «Байрактар». Ну, дивіться, давайте вони побудують, а потім ми з вами поговоримо. Це перший момент. По-друге, оборонний сектор під час війни – це дуже специфічна історія. Коли ми говоримо про звичайних інвесторів, які інвестують в звичайну економіку, то ніхто з них не буде зараз активно інвестувати в Україну, поки йде війна. Дійсно, інвестиційна привабливість України зараз набагато більше, ніж була 21-го року, 20-го, 19-го і так далі. Це правда. Світ змінив своє ставлення до України. І після війни ми дійсно можемо очікувати на значний приплив інвесторів і значний приплив інвестицій. Але це відбудеться виключно після війни.
А в чому інвестиційна привабливість? Чому вона зросла от на даний момент України? Ну, дивіться, перше, імідж України повністю змінився. Якщо до війни Україну сприймало такий Афганістан десь там в кінці Європи, тере інкогніто, не зрозуміло що, там лише корупція, більше нічого немає. То зараз через героїзм, в першу чергу, Збройних сил, звичайних українців, світ побачив іншу Україну. І це повністю змінило картину. Ну і другий фактор, який є визначальним, насправді, це європейська інтеграція. Бо інвестувати в країну, яка скоро стане членом Європейського Союзу, і інвестувати в країну, яка на кордоні з Європейським Союзом, це зовсім дві різні історії. Як ми бачимо, наприклад, східноєвропейські країни, які входили вже в Європейський Союз, саме рішення про початок переговорів про майбутнє членство призводить до значного зростання припливу інвестицій. Тому от євроінтеграція є не тільки нашою такою стратегічною метою, а є лише ще і економічним фактором, фактором значного збільшення інвестиційної привабливості України. Ще повернутися хочу до зерна. Ви згадали про те, що кораблі можуть проходити через Дунай. А яка проходимість? Тобто, які обсяги, чи можемо ми реалізувати таким чином експорт цього зерна? І друге, а що нам робити з ембарго в Євросоюзі? Ну, давайте з ембарго, там простіше. Насправді ембарго, тобто заборона на поставки в країни, які біля нас. Вони не є нашими провідними ринками. Польща, Угорщина, інші країни нас цікавили виключно як транзитні країни, бо наше зерно було не спрямоване на їх ринки. Тож, якщо нема заборони на транзит, то що вони там вводять ембарго, нехай вводять. Нас це не дуже хвилює, це суттєво не впливає. От якщо там перекриваються транзитні можливості, це проблема. Друге, це момент політичний, тому що 15 жовтня у Польщі вибори, і поки вибори ці не відбулись, дійсно там буде постійно дуже багато галасу. Тим більше, що партія, яка зараз при владі, вона спирається на такий консервативний сільський електорат, і тому вони вимушені йти на зустріч своїм фермерам. А фермери недоотримали прибутки минулого року, хочуть більше грошей, таким чином виторговують собі більше дотацій. Тобто це вся історія до 15 жовтня, в принципі, про ембарго. Але головне, що ембарго не суттєво впливає на наше, в принципі, стратегічні плани, бо ми не хотіли постачати, український бізнес не звик постачати там зерно до Польщі. Щодо Дунаю, зараз Дунай плюс західний кордон дає нам можливість експортувати десь 70-80% від нашого експортного потенціалу цього року. Тобто дійсно залишається ще приблизно 20%, які ми на даний момент протягом року не зможемо експортувати. Це не критично, це буде у залишки. Плюс треба зазначити, що інфраструктура на Дунаї постійно розбудовується. Тобто там йде динамічний процес. І скоріше за все, коли вже останні там зернятка нашого врожаю будуть експортуватися, то вже потенціал Дунаю буде набагато більше. Звісно, зараз є велике питання, яке у мене немає відповіді, ні в кого немає відповіді, наскільки вплинуть ці поточні атаки з шахедами по Дунаю на експортний потенціал. Зараз це невідомо. Да, і це найбільший ризик, який є. Але зараз там в понеділок починаються навчання спільні Сполучених Штатів, Румунії і України. І ще кілька країн беруть участь, то, можливо, це подія як заспокійлива і певний період часу вбереже цей прохід. І хотіла вас все ж таки уточнити. Ви сказали, ще і є транзит експорту. І теж президент вже говорив про те, що буде звертатися до арбітражного суду, якщо він не буде відкритий. А можете пояснити, чому вони блокують і транзит? Фермери в Польщі торгуються, хочуть більше дотацій. Що там відбулося минулого року? Минулого року дуже суттєво зросли ціни на зерно в світі. І в Польщі зібрали добрий врожай. Але Міністерство сільського господарства Польщі сказало своїм фермерам: не поспішайте, товариші, будуть ціни тільки вищі, складіть це все на склади, почекаємо, заробимо купу грошей. Пройшло півроку, рік, ціни впали вдвічі. І фермери виявили, що вони недоотримали шалені прибутки. І вони хочуть ці гроші, да, вони вже їх порахували у собі в голові. І тому вони почали всі ці протести, всі ці шантажі власної влади. А оскільки це напередодні виборів, то, власне, у них є важкий вплив. Головне – це за гроші. Польські фермери хочуть більше дотацій. Чи це гальмування цього процесу і виходу нашого зерна на ринок і продаж? Не стикнемося з тим, що наші аграрії просто ціна впаде на зерно, і аграрії втратять з цього боку?
Дивіться, аграрії зараз дійсно не в кращому становищі всередині України, тому що через ці проблеми з експортом внутрішні ціни в Україні низькі. І тому аграрії десь на межі рентабельності знаходяться. Тобто прибутки в них значних цього року не буде. Це от проблема і є. Що, ну, це дійсно проблема, вплинути якось на неї зараз дуже важко. Гуманітарно може нам допомогти союзники компенсувати ці втрати аграріїв? Ну, дивіться, там була розмова про те, що Європейський Союз, Єврокомісія якось компенсує збільшення вартості транзиту, бо через Дунай все ж таки це альтернатива, але це більш дорогий маршрут в порівнянні з Одесою. Ця розмова була, теоретично якісь там гроші можуть бути виділені, питання далі, як вони будуть вже розподілятися. Щодо ситуації на внутрішньому ринку, ну, навряд чи тут хтось щось може зробити. Тут, власне, є роки, коли аграрії отримують надприбутки, а є роки, коли в них прибутки майже нульові. А якщо ми все ж таки про українську продукцію говоримо, вона існує. А наскільки Захід зацікавлений в цій продукції? Тому що, ну, для порівняння, в попередні роки, відвідуючи, коли працювала воєнкором, і дуже часто, коли перетинали оцей, якщо це можна назвати, кордон, розмежувальну лінію між тимчасово окупованою територією і підконтрольною Україною, то люди дуже часто їздили в міста під прапором синьо-жовтим за продукцію українською, тому що що робила Росія? Вона заміщала білоруською продукцією і своєю. І вона була дуже низької якості. А що можемо сказати про якість нашої продукції? Чи приваблива вона для Заходу? Ну, дивіться, ДНР і Польща – це трошки різні світи. Ми це розуміємо, і Росія, і Польща. Тому нікого ми якоюсь особливою якістю на Заході не здивуємо. От тут давайте будемо певні, що, скоріш за все, якість української продукції в більшості випадків буде гірша. Україна – то переважно країна сервісів, наші сервіси набагато кращі, ніж там європейські, американські. Але в нас не те, щоб висока якість продукції. Тому питання не те, де нас чекають, де нас не чекають, питання того, де ми виходимо, а де ми не виходимо. І що ми робимо для того, щоб вийти на ці ринки. Доступ до ринку Європейського Союзу автоматично, наприклад, означає, і чому для нас так важлива була та сама угода про асоціацію, що це значно спрощує нам доступ до ринку в Африки, Азії. І оці ринки більш притаманні для української продукції. Певні види сільськогосподарської продукції, наприклад, там ягоди, да, дуже добре продаються на ринку Європейського Союзу. Та сама історія там з українським медом. Тому деякі аграрії, деякі напрямки аграрного виробництва ще з минулого року почувають себе дуже добре. Це питання не ті, хто вивозить зерно в великих обсягах, да? Питання там про фермерів, які вирощують якісь певні конкретні продукти і постачають в певних невеликих обсягах. Для них відкрився ринок Європи, він суперпреміальний, і вони там заробляють дуже-дуже багато грошей. Але якщо ви питаєте, чи чекають хтось нас на цьому ринку, ну, звісно, не чекають. І насправді аграрний сектор в Європейському Союзі – це, в принципі, питання не про бізнес, це про соціалку. Да, а в Україні аграрний сектор – це бізнес. І тому, коли буде європейська інтеграція вже на такому на ходу, ми побачимо дуже багато проблем, дуже багато протестів всередині Європейського Союзу, які вимушені захищати там власних виробників, власних фермерів, бо просто щоб вони сиділи по селам і не їхали в місто. Я вам дякую за цікаву розмову, як завжди, пане Сергію, за те, що знайшли час нам це все роз'яснити. Ми говорили з Сергієм Фурсою, економістом і фінансистом.